Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. 82-га доба героїчного спротиву українського народу. Ми продовжуємо нищити ворога на всіх фронтах. Одна перемога на музичному фронті вже в нашій кишені. Військова впевнені не за горами. Про головне на цю годину далі у випуску. Збирають продукти, сортують речі зі старих деталей, роблять підзарядники для українських захисників. У Дніпрі IT-школа на час війни стала волонтерським осередком. Лисичанська багатопрофільна гімназія вистояла під час боїв у 2014-му, але не витримала російської навали у 2022-му. Проте учні, випускники та педагоги вже думають про відновлення зруйнованого закладу – бельгійської спадщини 19 століття. Стілець, гучномовець та прозорі вірші. На сходах у підвалі історичного музею Дніпра пройшов незвичний літературний вечір. І про це та інше більш детально. Перетнути кордони Дніпропетровщини ворог не може, тому обстрілює громади здалека, розповів на брифінгу заступник очільника Ради оборони області Микола Лукашук. За його словами, останній тиждень почастішали обстріли Криворізького району. Окупанти б'ють з мінометів, ствольної артилерії і градів по Зеленодольській, Широківській, Апостолівській громадах. Від збройної агресії постраждала і Великомихайлівська громада Синельниківського району. Тому Мінреінтеграції внесло її до переліку громад, що постраждали від російського вторгнення. Тож люди, будинки яких постраждали від обстрілів або які переїхали, можуть отримати від держави додаткові виплати від 2 до 3 тисяч гривень. Через постійні обстріли триває в області розмінування територій. Мінери та рятувальники вже знешкодили понад 2 тисячі вибухонебезпечних предметів, найбільше у Криворізькому районі. В області все спокійно, все добре, російських окупаційних військ немає і не буде. Турбуватися мешканцям нашої області не треба. Область надійно захищена, всі рубежі укріплені і все знаходиться на сьогоднішній день повністю під контролем Збройних сил України, сил територіальної оборони та Національної гвардії. Цінності, любов та жагу до знань неможливо знищити, тим паче снарядами. У цьому переконані учні, випускники та педагоги Лисичанської багатопрофільної гімназії, яку зруйнували російські окупанти. 1 травня під час обстрілу Лисичанська, що на Луганщині, ворожі снаряди влучили у дах закладу. Вогонь знищив школу зсередини. Гімназія входила до ансамблю бельгійської архітектурної спадщини міста. Ба більше, це був один з найкращих навчальних закладів України. Він пережив 2 війни, вистояв під час боїв у 2014 році, але не витримав російської навали у 2022-му. Наша колега, продюсерка «Відкритого» Валентина Мінаєва теж закінчувала цю гімназію. Вона розкаже про заклад, у якого є душа і як кожен може допомогти повстати йому з попелу. Цей стовп кудлатого диму над Лисичанською гімназією. 1 травня російські окупанти випустили по ній кілька снарядів. Так, походу, дубась оттуда. Перебігаємо в другу сторону. Того фатального дня Роман приїхав до Лисичанська зі своєю волонтерською командою і став свідком обстрілу школи. У ній він навчався. З її порогу 9 років тому вирушив у доросле життя. Перша мисля – це, звісно, ми захотіли поїхати потушити це все. Заклад з більш ніж півстолітньою історією вогонь за кілька годин знищив зсередини. Це біологія чи хімія? Клас. І мій клас любимий. Математика. Єлена Володимировна. Бачили б, що ці тварі зробили з ним. Але стіни витримали. Уцелело, можна так сказати, 1,5 кабінета. Навіть не класу, а кабінети. Це були невеликі кабінети між етажами 2 і 3, в, виходить, дальньому крилі. Кожна цеглина рідна для директорки Світлани Білухи. Вона розповідає, звели будівлю бельгійці наприкінці 19 століття. Спочатку це був гуртожиток для холостяків, які працювали на судовому заводі, заснованому підприємцем Ернестом Сольве. Під час Другої світової це був шпиталь. У середині 20 століття тут відкрили школу подовженого дня. У 1990-му її реорганізували в багатопрофільну гімназію. Я той чоловік, який зараз в гімназії, больше всего прожила проучилась и проработала. Если все это вот сложить, 60 лет у меня в педагогической работе в этом учебном заведении. Из них 45 я директор гимназии. Із бажаючих навчатися в Лисичанській гімназії – черга. Попри шалене навантаження, навчання продумане і впорядковане. Заняття чергуються з годинами спілкування, поезії, кіно, емоційного розвантаження. Культуру формують на уроках етики і естетики. На уроці прогулянки можна розвіятися, відпочити, сходити до їдальні. Ти от приходиш на урок, садишся і все, у тебе от глаза відкриті повністю, і ти от сидиш, слухаєш. Влітаєш десь іменно в уроки. Коли ти приходиш, наприклад, на літературу, а вчителька приносить гітару, і ви співаєте вірші, які треба вчити, наприклад, до ЗНО. Це чи не найперша гімназія в Україні, яка започаткувала довузівську підготовку. Ба більше, гімназисти завжди складають ЗНО з високими показниками і вступають до омріяних вишів. Це майже 3000 випускників, кожен четвертий – медаліст. Це складно навіть назвати просто учебним заведенням. Потому что это действительно семья, это место, где тебя ждут, любят, и когда ты учишься, и когда ты уже выпускаешься. Гімназисти пригадують, що 23 лютого закладали вікна мішками з піском, але робили це кепкуючи, бо не йняли віри, що Росія розпочне війну в Україні, ба більше демілітаризуватиме освітні осередки. На цьому місці був директорський кабінет. У ньому на стіні висіла відзнака «Бельгійська спадщина за кордоном». Вона не має грошового виміру. Бельгійці вручають її за добре збережений спадок. Достичь этого, сделать это и оставить в разрушенном состоянии я просто не имею права. Поэтому буду бороться за свою жизнь для того, чтобы гимназию восстановить. За словами очільника Мінкульту Олександра Ткаченка, усі злочини проти об'єктів культурної спадщини фіксують для притягнення Росії до відповідальності. Буду звертатись до європейських колег, щоб відновити культурну пам'ятку. Рашисти не зможуть знищити нашу культуру та її надбання, тому що вона всередині нас, а все зруйноване ми відтворимо або побудуємо нове. Гімназисти теж виношують такий план. Аби до обговорення могли долучитися всі бажаючі, створили сторінку у Фейсбук. Крім української, дописи роблять і англійською. Ми плануємо, щоб наша аудиторія була – це міжнародна спільнота, для того, щоб залучити всіх бажаючих до відбудови нашої школи. Если от нас потребуются физические какие-то усилия, мы будем прилагать. Если финансовые, мы тоже поможем школе. Это для всех большая утрата, понимаете, наша школа. Но это восстановится. Главное, чтобы был мир, чтобы в конце концов покинули землю эти нелюди нашу, и закончилась эта война. Все. А дальше все будет Украина. Валентина Мінаєва, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Сортують речі, збирають продукти, малюють, а ще створюють зі старих деталей нові підзарядники на фронт. У Дніпрі школа «Айтішка» на час війни перетворилася на волонтерський центр. Усе, аби допомогти тим, хто постраждав під час війни та наблизити нашу перемогу. Детальніше у наступному сюжеті. До повномасштабного вторгнення Росії тут була IT-школа, тепер же волонтерський центр. У цій кімнаті кипить робота. Жіночки сортують речі у 4 роки. Дитяче віддільно, мужське віддільно, жінське віддільно, щоб люди прийшли, завіщали, одразу раз і віддали. Вже пенсіонери в віці, ми не байдужі, ми дуже хочемо, щоб скоріше війна закінчилась, щоб був мир. Тоді, як у сусідній кімнаті, шаховий турнір. Серед учасників здебільшого діти та дорослі, яким довелося тікати від війни. Але місцевих, кажуть організатори, приймають також. Вирішили, що треба розвлечь дітей, которые сейчас остались без школы, без привычного образа жизни, без уроков дополнительных. И решили сделать такую акцию, бесплатные уроки рисования и теперь уже шахмат. Малювання дітям раніше викладала пані Ольга, тепер вона волонтерить. А нещодавно вирішила підняти бойовий дух у волонтерському центрі. Так створила картину на стіні «Роботи з українською символікою». Вообще скрытый смысл, наверное, все-таки это и какая-то любовь, во-первых, и к своей стране, и к людям. Это Вещи и предметы, которые нас окружают, наверное, в этом смысл. Пришла такая идея, вот так прямо в сердечках у них сделать этот украинский флаг. Знайшов, як допомагати своїми знаннями і викладач Євген. Зі старих повербанків та різних деталей він збирає нові підзарядники. Їх планує передати на фронт. Людям це вже не пригодиться, одноразові сигарети їм теж вже не пригодяться. А так, відбувається вклад в победу нашу. І зробити свій внесок у перемогу може кожен, кажуть волонтери. У нас речі першої необхідності, які постійно користуються спросом, це мужська і жінська одежда великих розмірів. І завжди користуються спросом, це постільні подушки, одіяла, матраси. Продукти ми збираємо те, що довго храниться. Це можуть бути консерви, це можуть бути крупи, макаронні вироби і батончики. Та попри волонтерську роботу, розповідає директор айтішки Денис Греченко, основної діяльності школи не полишає. Уроки в останнє час проходять як офлайн, так і онлайн. Ребята, які переїхали за пределы області і країни, займаємося онлайн. Офлайн також дітки заходять, зустрічаються, радуються, що можливо навіть в це час займатися чимось корисним. Аби бути корисними, волонтери працюють щодня і кажуть, вірять, що у такий спосіб наближають перемогу України. Аліна Шевченко, Максим Міщеряков, OPEN NEWS, телеканал «Відкритий». Нова патріотична марка від «Укрпошти». Якою вона буде, вирішувати українцям. «Укрпошта» проводить опитування в застосунку «Дія». Наразі вже є 5 варіантів нової марки. «Героям слава», «Путін Москва палає», «Гага чекає», «Найвідоміший песик у світі Патрон», «У ілузі червона калина» та «Доброго вечора, ми з України». Щоб проголосувати, треба зайти в застосунок, знайти розділ «Послуги», натиснути «Опитування» та обрати варіант марки, що найбільше припав вам до душі. Дедлайн голосування – 21 травня, а результати оголосять вже наступного дня. Нагадаємо, на 1 марці був зображений корабель з культовою фразою прикордонника з острова Зміїний. Майже мільйонний тираж українці розкупили за 8 днів. А випуск співпав з новиною про затоплення крейсеру «Москва», який художник розмістив на марці. Українські зірки в одному місці – у Дніпровській підземці. Цими вихідними на одній зі станцій метро пройшов благодійний концерт. Участь у ньому взяли і відомі солісти, і гурти, а ще військовий оркестр та волонтерський хор. Про що співали та чи сподобалося глядачам, наші журналісти бачили. Замість концертної зали – підземка. Тут на імпровізованій сцені музиканти, а усі пасажири на станції метро – глядачі. Для всіх присутніх виконавці співають і про актуальне, а ще грають старі, але незабуті хіти. Але і без нових пісень, які під час війни вже стали вірусними, тут не обходиться. Пісню для дніпрян виконує заслужений артист України Петро Чорний. Такі зустрічі, каже, для нього зараз норма. Знає ненька Україна, я з 25-го числа не тільки артист, а волонтер, і вже об'їздив дуже таких точок багатих, тому що кожен має робити те, що має робити. І низький уклін захисникам, що дає надію до перемоги. Крок за кроком. Вирішили взяти участь у концерті й музиканти з гурту Mountain Breeze. Виступів, розповідають, за життя мали безліч, але таких, щоб у метро, вперше. У нас честь бути на цьому місці і підіймати бойовий дух народу українського. Аби підняти бойовий дух українцям, до концерту долучився й військовий оркестр. Він виконав неофіційний гімн нашої неньки. Оркестру каже, його музиканти до умов невибагливі. Військові музиканти, військовий оркестр – це настільки гнучкий, такий творчий, військово-творчий колектив, що він працює і вміє працювати в різних умовах. Так що ніяких складнощів для нас тут немає. Але ж чому для концерту обрали саме підземку? Секрет розкрила співорганізаторка заходу Наталія Шуліка. Метро – це вже знаково, це безпечно і це вже назва концерту «Пісні на станції метро», вона вже така, знаєте, як вони проходять по всій країні, ну чому б в Дніпрі не провести такий концерт? Концерт благодійний, тож глядачі могли сканувати спеціальні QR-коди прямо біля сцени і перераховувати гроші до фонду «Пісні, народжені в АТО». Кошти підуть на потреби Збройних сил України. Аліна Шевченко, Ярослав Засоба, OPEN NEWS, телеканал «Відкритий». За $50 000 на благодійному аукціоні у США продали бейсбольний м'яч з автографом президента України Володимира Зеленського. 15 000 з них передадуть на допомогу переселенцям з України. Лот виставив на торги Ренді Каплан, відомий колекціонер бейсбольних м'ячів з автографами світових лідерів. Каплан також зробив додаткову пожертву на допомогу українцям, однак сума не розголошується. Так само залишився невідомим і новий власник раритетного експонату. Наша Стефанія виборола перше місце на Євробаченні. Український гурт «Калуш Оркестра» привіз з італійського Турина в Україну статуетку переможця. Український голос вся Європа почула не лише у пісні, а й у заклику врятувати Маріуполь та Азовсталь. Наш наступний сюжет про те, як світ підтримує Україну, а Україна надихає його. Історичний момент для України. Втретє, за часи нашої незалежності українська музика підкорює Європу. Гурт «Калуш Оркестра» із піснею «Стефанія» в італійському Турині здобув перемогу на пісенному конкурсі «Євробачення-2022». Це реально був історичний день, і ця перемога реально дуже важлива зараз для України. Тому велика подяка кожному, хто приклав руку, хто допоміг, хто передав інформацію, хто проголосував. Це наша спільна перемога. Прийшов той час, як говорив колись Степан Бандера, коли один каже «Слава Україні», а мільйони відповідають «Героям слава». Вся Європа за Україну. Наша Стефанія набрала 631 бал. В історії Євробачення лише одна країна отримувала більше балів – Португалія у 2017 році. Максимально оцінили нас журі Польщі, Молдови, Латвії, Румунії та Литви – по 12 балів. Ісландія та Німеччина нагородили десятками, деякі ж ставили нулі. У підсумку судді дали нам 4-те місце. Однак глядачі конкурсу взяли долю Стефанії у свої руки і вибороли для неї першу сходинку. Це чітке відображення не лише вашого таланту, а й непохитної підтримки вашої боротьби за свободу. Ваша пісня підкорила наше серце. Ми святкуємо вашу перемогу в усьому світі. ЄС з вами. Бажаю, щоб наступного року Євробачення проходило у Києві, у вільній та єдиній Україні. Привітали Україну з перемогою не тільки європейські лідери. У своїх соцмережах висловили підтримку й учасники італійського гурту «Монескін», переможці Євробачення 2021 року. Вони написали, що в темні часи музика завжди приносить світло та об'єднує. Please help Ukraine, Mariupol! Help Azovstal right now! А ось за ці слова наш гурт могли дискваліфікувати. Фронтмен «Калуш Оркестра» після виступу у півфіналі замість подяки закликав світову спільноту допомогти Азовсталі та маріупольцям, що зараз у блокаді. Крик душі кожного українця почули всі глядачі Євробачення у прямому ефірі. Такий шанс я би собі не пробачив втратити. Я дуже надіюсь, що є хоч одна людина з 200 мільйонів, яка побачила, яка прийняла це до уваги, і це... можливо, чимось нам допоможуть. Після заклику «Калуш Оркестра» на Євробаченні світ почав гуглити про Маріуполь та Азовсталь. А у різних куточках планети люди почали виходити на акції в підтримку азовців та маріупольців. Захисники Азовсталі подякували українському гурту за підтримку та привітали його з перемогою. Один з азовців під звуки вибухів заспівав «Стефанію». Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Пісня «Стефанія» до повномасштабної війни була присвячена мамі Стефанії. Однак після 24 лютого вона стала одою кожній українській ненці, яка оберігає своїх дітей від війни. «Калуш Оркестра» вже презентував відеокліп на переможну пісню. Кадри у ньому зі зруйнованих міст біля Києва – Ірпеня, Бучі, Гостомеля. Приємно здивована була тим, що мій Олег все ж таки сказав ті слова про Маріуполь і про Азовсталь, і зразу йому написали смс-ку, що він молодець. Тим часом світом котиться хвиля українізації. Нашу Стефанію вчать учасники Євробачення. Представник від Німеччини Малік Гарріс, який під час свого виступу був з гітарою з написом «Мир» на фоні українського прапора, завзято співає з нашими переможцями. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія! Є вже і литовська версія Стефанії від представниці Литви на Євробаченні Моніки Люд. Заспівали Стефанію і легендарні фінські рок-зірки Зерасмус. А переможець Євробачення 2009 норвезький музикант Олександр Рибак зіграв Стефанію на скрипці. Тепер увесь світ шаленіє від української переможної пісні. Вона лунає всюди і навіть під час відправлення одного з потягів. Відтепер маршрут Київ-Франківськ носить назву «Стефанія Експрес». Поїзд «Стефанія Експрес» номер 43 Київ-Івано-Франківськ відправляється з другої колії. І чи не найпопулярнішим аксесуаром цієї весни стала рожева панама. У рідному переможцям місті Калуш всі головні убори вже розкупили, а деякі українські компанії доповнили свої аватарки рожевою прикрасою. Щодо долі трофею Євробачення, його Калуш Оркестра розіграє на благодійному аукціоні та гроші віддадуть на потреби України. У якому саме місті проведуть Євробачення 2023, поки невідомо. Лада Донець, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий». Слова підтримки на адресу бійців з Азовсталі пролунали не лише в італійському Турині, але й на Південному полюсі. Ми цінуємо і пишаємося вашою військовою доблестю. Так до захисників Маріуполя звернулися співробітники Української антарктичної станції «Академік Вернадський». Вони наголосили, зараз за надлюдською відвагою і хоробрістю бійців з Азовсталі спостерігають не лише на засніженому континенті, але й в усьому світі. Щомиті ви в думках і серцях кожного із нас. Станція «Академік Вернадський» з вами. Антарктида з вами. Увесь світ з вами. Маріуполь – це Україна! Стілець, гучномовець та прозорі вірші. Незвичайний літературний вечір пройшов в історичному музеї імені Яворницького. На сходах у підвалі музею один із дніпровських авторів презентував свою нову збірку верлібрів. Аби слухачі краще почули, став на стілець та взяв до рук рупор. Разом з цим влаштували і благодійний аукціон наліпок та скетчі на підтримку наших хлопців у лавах ЗСУ. Поетичне повечір'я закривала екскурсія по виставці «Скетчі в Калідорі». У сучасне воєнне мистецтво пірнула наша Анастасія Вільхова. Кожний поет має при собі кастет, як остання надія біля ліхтаря. Сова палює, пролітаючого повз кажана. Що символічно в цьому вірші, що кажан – то символ розвідки Російської Федерації. Сова – то символ нашої розвідки. І я бачив, як сова полювала на підлогу. Амбасадор авангардної поезії та євангеліст сучасного мистецтва. Так називає себе Олександр Шакіров. Дніпровський поет днями презентував збірку власної поезії. На папері замість фарби вирізблені лазером літери, що складаються у верлібр. Це унікальна техніка, котру ще ніхто в світі не робив. Я перший таке зробив, я нарізав всі вірші лазером, тому вони і називаються прозорі. Для мене спеціально я зробив дизайн коробки, де вони зберігаються. Коробка – то тиснення білим золотом йде і магнітний замок. Мінімалістичний вірш досі. Досі. Така збірка в автора вперше. Повністю україномовна читанка налічує з десяток віршів. Збірку в автора можна придбати за собівартостю – 908 гривень. Кожен знайде там і кохання, і звитягу, і боротьбу, і якісь свої внутрішні переживання, котрі допоможуть, як і поезія, в важку годину. Після презентації – екскурсія всеукраїнською виставкою «Скетчі в Калідорі». На ній художники зі всієї країни зобразили маленькі радощі життя та переживання, які супроводжують нас під час війни. Свою роботу презентувала і Ніна Йожик. Вона евакуювалася з Харкова. Першим воєнним холстом для неї став шматок старої, погризаної мишами шпалери. Кожне насіннячко – то сім'я, родина, люди, які обіймаються, люди, які підтримують один одного у ці, мабуть, нелегкі години, часи. Мені важко було, мені хотілося щось малювати патріотичне, я не знаю, щось на злобу дня, але я не змогла малювати щось про насильство. Загалом на виставці 150 скетчів. Там малюнки художників та історії життя, у якому люди працюють, п'ють каву, вигулюють чотирилапих друзів. Про них розказала Тетяна. Вона гід виставки. Буду розказувати всього потроху, хто автор чи авторка, в якій техніці він працює, чим він надихався, як змінилося його життя з початком війни. Бо скетчі створюються в будь-яких умовах, це швидке мистецтво, воно тим і корисне. Що ти можеш будь-де дістати блокнот і свої приладдя для малювання і помалювати. Гості вечора мали можливість придбати не тільки скетчі, а й благодійні листівки. Їх можна залишити собі та й відправити у скриньку для наших захисників. Волонтери обіцяють доправити всі теплі слова на передову. Виручені кошти на допомогу переселенцям з домашніми тваринами. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Майже третина зі 138 медалей дефлімпійської збірної України – здобуток спортсменів Дніпропетровщини. Вони завоювали 19 золотих, 10 срібних та 12 бронзових. Представники регіону вибороли нагороди в кульовій стрільбі, легкій атлетиці, плаванні, карате, теквондо, дзюдо та баскетболі. Це найкращий результат Дніпропетровської області за 30 років. А в загальному заліку українські дефлімпійці стали лідерами. Це вперше в історії України. А футбольна збірна країни вже вдруге стала чемпіоном дефлімпійських ігор. У фіналі синьо-жовті з рахунком 1-0 перемогли Францію. Нагадаємо, дефлімпіада – змагання серед людей з порушенням слуху. Ігри 2021 у Бразилії мали відбутися торік, але через пандемію ковід турнір перенесли на 2022 рік. І корисна інформація наостанок. Мешканці та гості Дніпра і області можуть долучитися до пробігу під Каштанами. Зазвичай кожної останньої неділі травня кияни долали символічні 5 кілометрів на честь Дня Києва. Цьогоріч, 29 травня, кожен українець у будь-який зручний час та в будь-якому безпечному місці може приєднатися до легкоатлетичної акції. Реєстрація на сайті пробіг.in.ua. Біжимо заради нашої перемоги. Віримо в ЗСУ. Все буде Україна.